Енергетична інфраструктура складається з генерації і з розподілу, це мережі і підстанції. Російські війська наносили удари, ракетні і дронові удари, переважно по розподільчих станціях, і велика частина також була по генераціях. Тобто це блоки і відповідні турбіни або обладнання електростанцій, або гідростанцій, які виробляють електроенергію. Велика частина зазнали руйнувань. Протягом весни-літа ми вже розробили відповідні проекти захисту від таких бетонних шелтерів, бетонних накриттів до заглиблення під землю на достатній рівень для того, щоб ні дрони, ні ракети не могли пошкодити розподільчу мережу, розподільчі підстанції. Ми цю роботу будемо робити протягом цього року, готуючись до наступного опалювального сезону. Крім цього, звичайно ж, ми будемо вживати технологічних заходів для захисту наших генеруючих установок, які, власне, виробляють електроенергію на відповідних електростанціях. Технології я зарекомендувати не можу, розуміємо, військовий час, але ми над цим працюємо. Деякі з них вже запроваджені. На багатьох станціях, які генерують електрику і навіть тепло для великих міст, уже забезпечені системи протиповітряної і протиракетної оборони, що також дало нам змогу захищати їх уже протягом цього опалювального сезону, цієї зими, яку ми пройшли.